Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. В цей історичний день підбиваємо підсумки п'ятниці 24 лютого. У студії для вас працює Людмила Труфен. Це теми дня. Тож, чим жили Чернівці та область останні 24 години – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 366-та доба широкомасштабного вторгнення. Росія вже рік продовжує збройну агресію проти нашої країни. Минулої доби Збройні сили знищили ще 970 окупантів. Авіація Сил оборони за добу завдала 17 ударів по районах зосередження окупантів, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника, склад боєприпасів, склад пальномастильних матеріалів та один інший важливий об'єкт ворога. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Нейтралітет є не що інше, як підігрування ворогу тим, хто вчиняє військові злочини та злочини проти людяності. Саме так, за словами Арсенія Яценюка, можна охарактеризувати начебто нейтральну позицію Китаю стосовно війни в Україні. У 2014 році я особисто виступав на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тоді, коли з'явилась перша резолюція, славнозвісна резолюція 100, так звана, коли 100 країн світу засудили незаконну анексію Криму. Я щось не чув жорстких заяв Китаю чи їхньої жорсткої позиції з приводу того, що російська армія повинна забратися з території України. І що саме це є вирішення так званого конфлікту, як це називає Китай, я це називаю незаконна анексія, а взагалі масштабна війна Росії проти України. Тому очікувати чуда я не збираюсь. На Буковині попрощалися з 11 героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. З 3 воїнами військової частини А-7186, які поклали життя за Україну, попрощалися у Вижницькому районі. Молодшого сержанта Маковійчука Івана в останній шлях провели в місті Вижниця. Прощання з солдатом Боднарашиком Іллією та солдатом Паламарюком Константином відбулося в селищі міського типу Берегомет. Солдата Візира Іллю в останній шлях провели в селі Лукавці. Старшому сержанту Рудницькому Віталію воєно-військової частини А-44-36 останню шану віддали в селі Недобоєвці. Солдата Костенюка Дмитра воєно-військової частини А-02-81 в останній шлях провели в селі Погорілівка. Прощання з солдатом Федорюком Сергієм, воїном військової частини А-30-29, відбулося в місті Сторожинець. Солдата КДК Дмитра, воїна військової частини А-02-24, в останню дорогу провели в місті Новодністровськ. На алеї слави центрального кладовища останню шану віддали молодшому сержанту Скворцову Сергію, воїну військової частини А-40-69 та воїнам військової частини А-44-36, солдату Яківчику Івану та солдату Боднару Олексію. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Рік незламності. 365 днів відчайдушного протистояння України державі-терористу. Вони казали, що за 3 доби візьмуть Київ, а ми вже рік відбиваємо ракетні атаки та масовані наступи другої армії світу. Завдяки безстрашним воїнам, невтомним волонтерам і усім небайдужим українцям ми досі можемо називатись вільним народом вільної країни. Тож як пройшов цей лютий рік для нашої області, давайте нагадаємо разом. 24 лютого о 4-й годині ранку ми прокинулись іншими. Цей день став найдовшим і найважчим в новітній історії нашої держави. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу. Вже штук 20 пролетіло. Ух ти ж, йолки-палки! Збілі що там? Йо-моє!
ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. Ми не знали, що розпочнеться війна, але з'ясувалось, що були готові до всього. На дорогах з'явились черги, але багато хто їхав по зброю та до військкоматів. Все добре. Хтось стояв на кордоні, аби захистити від війни дітей, а хтось робив те ж саме вже на лінії фронту. Ми не підняли білий прапор, а впевнено стали захищати синьо-жовтий. Ми зупиняли танки окупантів голими руками, збивали ворожі дрони банкою з-під консервації. За лічені дні збирали величезні суми на техніку для військових, дали зрозуміти руському воєнному кораблю, де його місце, і довели всьому світу, що Україна – це символ незламності, боротьби та гідності. Покиньте вашу вулицю, покиньте вулицю, займіть нашу вулицю, нашу вулицю. Давай, давай. Кидай, кидай, кидай. Буковина з першої ж доби разом з усіма регіонами України почала протистояти агресору. Незважаючи на те, як було складно опанувати емоції, приборкати відчуття люті, ми одразу ж почали працювати на перемогу. Мені здається, що це один день, який розтягнувся на цілий рік. Дійсно, область, можливо, в той момент мала великі потрясіння, так само, як і всі решта областей, які знаходилися і на рубежах нашої країни, і під час обстрілів, і під час тих загарбницьких дій, які були на початку нашої війни. Наша область стала надійним тилом і вже навіть рідним місцем для багатьох тисяч людей. За 12 місяців ми прихистили понад 100 тисяч внутрішньопереміщених осіб і продовжуємо їм допомагати. Ми станом на сьогодні маємо більше 108 тисяч переміщених осіб. Ми на сьогодні можемо, наші комунальні заклади готові прийняти хоч сьогодні близько до 2000 осіб і розмістити їх на довготривале місце проживання тут. Тому ми робимо все можливе для того, щоб цей ресурс був, і все можливе для того, щоб допомагати всілій Україні. Працювали і вдень, і вночі, аби забезпечити таких людей усім необхідним. Майже одразу розпочались переговори з іноземними партнерами, аби закупити найнеобхідніше – аптечки, одяг та їжу. Ми працювали на соціальному фронті, на волонтерському фронті, тому що від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на наступний день ми організували волонтерський штаб в молодіжному центрі нашому на головній 41, де збиралася вся гуманітарна допомога, продукти харчування, робили коктейлі Молотова або Бандера коктейлі, чи як їх називали. Тобто плели сітки, треба було робити довідки, надавати статус ВПО. Програми взагалі не працювали, і ми працювали в суботу-неділю, працювали до першої ночі для того, щоб якось допомогти цим людям, щоб вони могли отримувати кошти з держави, тому що вони отримали по 2-3 тисячі гривень. У Чернівцях та області розгорнуло ще мало центрів психологічної та соціальної підтримки для ВПО, пункти незламності, модульні містечка, волонтерські штаби, що, незважаючи на складну ситуацію, допомагали Збройним силам. Важко, важко, тому що дуже багато запитів, дуже багато потреб у бійців. Намагаємося їх закрити, якось їхні ці питання, але це дуже важко. Запити від бійців надходили постійно, адже вони і в дощ, і в сніг, і в лютий холод стояли на заваді ворогу, не давали йому вдертись до наших домівок. Ті емоції, які ти бачиш в очах цих людей, або в відношенні до тебе, коли люди, не стримуючи сліз, обнімають тебе, виносять тобі з дому, я не знаю, молочні якісь продукти, якісь яблука, горіхи, вони плачуть, падають на коліна. Ці емоції не передати. Збройні сили стали символом мужності і показали, хто насправді є передовою армією світу. До їхніх лав ще у 2020 році доєднався і наш колега. Це справа, яка є важливою для нашої України, для нашої нації, для всього українського народу. Тому
не піти на фронт, я просто не мав права. Це був рік боротьби, рік болі, рік братерства та самопожертви. Нам було темно, гучно і складно, але вже точно ніколи не буде страшно. Віримо в те, що 2023 принесе нам перемогу. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА. Суд поставив крапку у позові екс-чиновника Артура Мунтяна. Колишній заступник голови ОВА позивався до суду, аби з нього зняли статус підозрюваного у справі щодо розкрадання гуманітарної допомоги. За перебігом подій у судовій залі слідкувала і наша знімальна група. У Шевченківському районному суді у Чернівцях знову розглядали справу Артура Мунтяна, який позивається з вимогою зняти з нього статус підозрюваного. Відтак, 24 лютого у результаті довготривалого процесу суддя вирішила наступне. Слідчий суддя ухвалив відмовити в задоволенні скарги захисника підозрюваного Мунтяна Артура Івановича. Нагадаємо, у 2022 році екс-заступникові голови Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну повідомили підозру у справі про розкрадання гуманітарки, а саме про привласнення карети швидких, які надіслали з Італії, як гумдопомогу. Водночас Артур Мунтян причетність до справи заперечує та стверджує, що це політичне переслідування та сфабрикована справа. Я ні одного підпису стосовно швидких і цієї справи, в чому мене звинувачують, я не ставив і не відповідав. Чому так відбувається? Нехай суспільство, нехай люди, які бачать те, що відбувається, дадуть цьому оцінку. Сторона обвинувачення, прокурорка Наталія Малик, каже, що внаслідок слідчих розшукових дій правоохоронці зібрали достатню кількість доказів, які вказують на факт отримання у березні 2022 року Артуром Мунтяном автомобілів швидкої. Вказаним листом від 11 березня 2022 року визначено, що Мунтян Артур Іванович являється отримувачем такої гуманітарної допомоги, а саме Мунтян Артур Іванович не як фізична особа, а як представник Чернівецької обласної військової адміністрації. Тому можна зробити висновок, що саме при отриманні вказаних автомобілів Мунтян Артур Іванович представляв саме Чернівецьку обласну військову адміністрацію. Сторона захисту з рішенням судді категорично не погоджується, мовляв, ситуація абсурдна, а в сторони обвинувачення не обґрунтовані підозри, а конкретні аргументи відсутні. В матеріалах кримінального провадження відсутній будь-який доказ, який спростовує дану позицію, відсутній будь-який документ щодо передачі йому даного майна. Відповідно, це вже саме по собі виключає обґрунтованість підозри за статтею 191 Кримінального кодексу України. Зокрема, днями Артурові Мунтяну повідомили про те, що йому хочуть змінити попередню інкриміновану статтю. Навіть орган досудового розслідування, сторона обвинувачення, визнала, що кваліфікація, яка була в нас 8,5 місяців, не відповідає дійсності. І станом на сьогодні прийнято рішення про зміну раніше повідомленої підозри. Таким чином, орган досудового розслідування встановив, що статті 191 відповідно у Мунтяна Артура Івановича немає. За словами адвоката, статтю 191 частину 5 Кримінального кодексу України хочуть змінити на 367, яка передбачає службову недбалість. Тож адвокати кажуть, що сьогоднішнє рішення оскаржуватимуть в апеляційному суді. А ми надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо про це у наступних випусках новин «Тем дня». Аліна Рябко, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА. Прямували до Румунії. На Буковині затримали організатора незаконного переправлення чоловіків за кордон. За грошову винагороду 56-річний громадянин України обіцяв трьом військовозобов'язаним допомогти у перетині держкордону. Утім, схема не спрацювала. Правоохоронці затримали порушників у селі Верхні Петрівці Чернівецького району, зупинивши на перевірку автомобіль «Ауді», яким ухилянти і прямували до держкордону. У ході обшуку автомобіля та місця проживання фігуранта правоохоронці вилучили 9100 євро та 4 тисячі доларів США. Тепловізор, мобільні термінали, сім-карти та блокноти з чорновими записами. Організатору схеми загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Слідчі дії тривають. Намагався вирішити питання з патрульними. У селищі Путила патрульні за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль під керуванням 20-річного буковинця. Правоохоронці попросили водія надати документи для перевірки. Однак молодик повідомив, що їхав без прав при собі. Керманич, усвідомлюючи, що йому загрожує адміністративна відповідальність, запропонував патрульним хабар.
Правоохоронці відмовилися від коштів та попередили буковинця про неприпустимість таких дій. Однак молодик, незважаючи на застереження співробітників поліції, поклав гроші до їх службового автомобіля. За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Пожежа ледь не перекинулась на житловий будинок. 23 лютого у Чернівцях по вулиці Старокостянтинівській горіла господарська будівля, зблокована з будинком. Рятувальники ліквідували пожежу на 100 квадратних метрах. Завдяки діям вогнеборців вдалося не допустити перекидання вогню на житловий будинок та ще одну господарську будівлю, яка стояла поруч. Причину пожежі встановлюють. 24 лютого на церемонії вручення нагород на Софіївській площі у Києві президент України Володимир Зеленський відзначив полковника поліції з Чернівецької області Олега Лакусту орденом «Золота зірка». Його нагородили за героїзм та захист суверенітету України під час повномасштабного російського вторгнення. Олег Лакуста став на захист України ще під час антитерористичної операції, відзначився і під час повномасштабного вторгнення. Інвестиція у майбутнє. Чернівецькі ліцеїсти отримали понад 20 ноутбуків від благодійного фонду. Як техніка допоможе дітям для розвитку, довідувалися журналісти ТВА. Повномасштабна війна залишить глибокий шрам не лише в історії України, а й на життях цілих поколінь. Чимало людей з жахом усвідомлюють, що нинішніх маленьких та зовсім юних українців називатимуть дітьми війни. У цей непростий для держави час важливо дбати та підтримувати їх, як ніколи раніше. Саме тому Чернівецький обласний благодійний фонд ЮКОН зробив цінний подарунок та передав учням 12-го ліцею ноутбуки. Зараз у нас таке життя, що не всі можуть собі дозволити. А дітям, діти – це наше майбутнє. Я завжди кажу, що найкраще, в що ми можемо інвестувати гроші, це ми можемо інвестувати в наших дітей. І якщо це буде робити за нашим прикладом більше людей, то, дасть Бог, воно все покращиться. 26 ноутбуків передали дітям, які цього по-справжньому потребують. В нашому списку, який ми підготували для передачі ноутбуків, багато дітей загиблих військовослужбовців. Одна дитина зниклого безвісти, 10 внутрішньопереміщених осіб, багато дітей позбавлені батьківського піклування, одна дитина сирота. Як про них не подбати? Ми права не маємо людського, морального оминати і цих дітей. Це сьогодні це діти війни. У ліцеїстів така допомога викликала чимало позитивних емоцій. Звісно, це дуже приємно. І коли мене про це повідомили, це було дуже неочікувано. Ось і приємно, що люди турбуються і роблять це для нас, для людей, які приїхали зі сходу. Я сама з Донецької області, тому для мене це дуже важливо, що про мене пам'ятають, що для мене це роблять. Дійсно радісно для мене, тому що мені подобається, що на шкільний процес і шкільне навчання загалом і впливає держава, і що на це звертають увагу. І це я рахую, що це дуже класно, коли звертають увагу для малозабезпечених сімей або навіть для тих, хто переїхав там з Херсону, з Маріуполя. Це дуже класно і видно, що є підтримка. Є підтримка, що про цих людей турбується. Мене це дійсно радує, бо дійсно хочеться, щоб було видно цю підтримку. І це класно, що ми її бачимо. Власниці обновок переконані, що ноутбуки стануть у нагоді під час навчання і не тільки. Перш за все, це онлайн-навчання. Це 100%, я буду його для цього використовувати. І, напевно, дивитися фільми, серіали – це теж важливо. Мені дуже би допомогло це в навчанні. Є деякі, особливо зараз, період навчального процесу, якісь проекти, які бажано виконувати на якихось ноутбуках, і щоб це легше, щоб була комунікація, то це полегшить процес навчання. Таку допомогу благодійний фонд ЮКОН надає вже не вперше. Так, більше 100 одиниць комп'ютерної техніки знайшли нових власників не лише у навчальних закладах. Не таємниця, що передаємо не тільки до школи, передаємо до військ, передаємо до служб спеціального призначення, але основна маса йде все-таки дітям. Діти – це наше майбутнє. Спільними зусиллями ми зробимо наш світ краще, а дітей розумнішим. Перший у нас звернувся 18-й ліцей, зараз у нас звернувся ювілейний ліцей. Тому у нас є досвід роботи з цими навчальними закладами, ми знаємо, що тут нас чекають, що тут нашу допомогу будуть використовувати за призначенням. Валерія Пержун, Євгеній Гостюк, Руслан Бацюк, теми дня ТВА.
Як би окупанти не старались знищити усе українське, їхні спроби марні. Адже навіть в умовах війни українці продовжують творити прекрасне. Так у Чернівцях презентували поетичну збірку «Обпалення війною». У віршованих рядках її автор Юрій Піжук оповідає про переживання нашого народу через російську агресію. Деталі вже за мить. За рік повномасштабної війни в Україні немає сфери, яка б не долучилась до боротьби з окупантами. Разом із ЗСУ та волонтерами наші митці тримають свій фронт – культурний. Тож символічно, що 24 лютого у Чернівцях презентували збірку поезій Юрія Піжука «Обпалені війною». Наснилося колись давно мені, що падаючи у якусь безмежність, моя країна тільки навесні, після війни здобуде незалежність. Розтане лід, розмерзнеться земля, зійдуть сніги закоплені. Чині війною дощами змиє кров, що на полях. Весну вертатимемо важкою ціною, та попри все, вона до нас прийде. На написання поезії автора надихнули драматичні події, які розгортаються у нашій державі. Рядки написані за період, дві третини тут, за період 10 місяців ось цього жахіття. Тут і сльози, тут і біль, тут і лють, тут і надія, і тут і віра в перемогу. На думку автора збірки, у цій війні Україна беззаперечно переможе. Сьогодні 24 лютого, день річниці повномасштабного вторгнення в нашу країну і оцей страшної війни, яку переживаємо, напевно, не тільки ми. Весь світ стривожений ось цим, з цією ситуацією, що відбувається. 21 століття – це немислимі речі. Здавалося, ніколи не могли б подумати, що проживши стільки в незалежній Україні, нам доведеться виборювати кожен метр нашої території. Знаменним є те, що саме сьогодні наш колега, волонтер Юрій Піжук представляє нову збірку «Опалені війною». І для того, щоб донести до наших людей оті біди, переживання, страждання, але водночас оту віру в перемогу і пришвидшення щоденно цієї перемоги. Ми раді, що сьогодні багато наших друзів, волонтерів, інтелігенції, представників засобів масової інформації. До того ж, придбавши книгу, можна долучитись до благодійного збору для воїнів ЗСУ. У нас є гарна ідея, щоб ми домовилися з автором, що 200 гривень там йде на видавництво, з того, що я знаю, а 50 гривень з вартість 250 йде на підтримку Збройних сил України. Крім цього, ми будемо закликати всіх охочих придбати одну книгу собі, одну для бійця. І ми, їдучи щотижня на передову, з радістю доставимо ці книги нашим хлопцям. Валерія Першун, Євгеній Гостюк, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Пам'ятаємо, якою ціною і завдяки кому ми вже рік не даємо ворогу викрасти нашу незалежність. Тож нехай 2023 стане переможним. Я бажаю вам тихого вечора. До зустрічі.